На пленарному засіданні чергової сесії обласної ради не минулося без гучних заяв від губернатора Геннадія Москаля. На сесії присутні також заслухали річні звіти правоохоронців області. Першим виступив ВО прокурора Олександр Василенко. Звернуло увагу промовця на погану роботу у боротьбі з наркоманією. Деякі моменти вважаємо боротьбі за законом об'єму наркотичних речовин. Буде новий керівник служби, яка буде боротися конкретно з наркотрафіком, над злочинами в цій сфері. І в березні місяці, я думаю, Однак не так весело було звітувати за трибуною начальнику патрульної поліції у містах Ужгород та Мукачево. Юрій Марцинишин добре підготувався до засідання, розробив цілу презентацію з фотографіями, графіками слайд-шоу. Та тільки но розпочав звіт, як його уже перебив Геннадій Москаль. Начальника тільки спіймали, зразу через 5 минут він вже в Ютубі на всю Україну. Ну для чого це робиться? Об'ясніть мені. Коли деякі особи не зовсім коректно це поводять відносно працівників поліції, відносно інших громадян, є загально прийняте визначене правило. Це не тільки моя позиція, це кожне будь-яке відео. Гірню цю составу, пользи від вас нема ніякої. Досить гучною заявою висловив своє невдоволення стосовно роботи патрульних, зокрема щодо оприлюднених відео. Підтримали думку голови ОДА і інші депутати, а також Михайло Рівіс, голова обласної ради. Москаль додав, на його думку, викладання відео – це популізм. Чиновник також каже, неможливо навчити людей працювати в поліції всього за 3 місяці, а результат – налице. Я не знаю, хто служив в армії, за 6 місяців проходив курс молодого бійця, потім тільки давали пістолет і автомат. У нас ПТУ 2 роки вчаться. Ми запитали ужгородців, що вони думають про роботу патрульних і, зокрема, про оприлюднені ними відео із затримань. Правильно роблять, так і треба. Так і треба робити, щоб всіх було видно, як і не чиновнику, так і простих людей. Правильно, тому що, перш за все, громадськість має бачити, які наші є чиновники, в якому стані вони взагалі сідають за кермо. А таких у нас, на жаль, більшість на теперішній стан. Іншого виходу немає, як викладувати. Система згнила, система корумпована, нічого не публікується, все заминається. Який вихід у поліцію? Тільки викладувати. Якщо вони привозять п'яного суддю і потім дають висновок лікарі при них, же, що він тверезий, треба оприлюднювати. Треба оприлюднювати фамілії тих лікарів, які дають подібні висновки, їх притягати до відповідальності. У свою чергу пан Михайло каже, якщо чиновники такої думки, значить їм є чого боятися. Звичайно, бояться. Кожен із них, мабуть, боїться за власні інтереси. Публічність. Повинна бути публічність у всьому, у державних чиновників. Тим часом уже після сесії заінтригував винуватець губернаторських емоцій. Розмістив на сторінці у соцмережах пост зі словами, цитую, «Чому так всі бояться нову патрульну поліцію в містах Ужгороді та Мукачеві?» Деталі згодом тож чекаємо. Варто додати, під час відбору до лав патрульної поліції Геннадій Москаль не був таким категоричним до створення патрульної поліції, хоча тоді уже знав, що поліцейські будуть навчатися 3 місяці. Висловлював тільки хороші сподівання, які, вочевидь, для нього не справдились. Зробимо так, щоб вулиці Ужгорода і Мукачево поки патрулювали нові поліцейські.